Доброго вечора, я Олександра Денисенко і зараз час для новин. У Чернігові ножем поранили водія сміттєвоза, коли той вивозив сміття. Це сталося сьогодні о 6:30 ранку біля багатоповерхівки на проспекті Перемоги, 21. Поліція затримала підозрюваного у нападі. Як сказала речниця міського відділу поліції Наталія Слабиняк, це безробітний чернігівець, що зловживає алкоголем. Зараз поранений працівник комунального підприємства АТП 2528 у 3-й міській лікарні його прооперували. Більше знає Наталія Гоман. Будинок на проспекті Перемоги, 21 у Чернігові. На асфальті біля під'їздів кров. Тут сьогодні о 6:30 ранку ножем поранили 41-річного працівника комунального підприємства АТП 2528, який вивозив сміття. Двірник Геннадій Бондаренко, який допомагав вивантажувати з під'їздів контейнер зі сміттям, розповідає, що бачив. Машина забрала два контейнера, під'їжджають на третій контейнер, тут стоять два мужчини. Он посигналил, задний ход давал. Они ни в какую не ходили уходить. Он с машины вышел и сказал: «Ребята, уйдите, пожалуйста, мне надо контейнер забрать и еще назад сдать». Потом они что-то сказали ему, короче, матами началась стычка, а я был у 4-го контейнера. І потім одних з них його підрізав. Хто ці люди та хто першим почав бійку, Геннадій Бондаренко не побачив, бо було темно і туманно. Він каже, потім чоловіки зникли. Потім водій підійшов до мене, я побіжав в банк «Аваль», щоб викликати міліцію або скорую. Тут прихожу, вже викликали. Ну, в общем, приїхала міліція, слідство. На початку 8-ї швидка привезла чоловіка до 3-ї міської лікарні. Завідувач хірургічного відділення Анатолій Ластовець каже, поранений був при свідомості та тверезий. В операційну зразу підняли в операційну при ревізії поранення проникаюче, зроблено оперативне втручання. У хворого невелика кровотеча в черевну порожнину і пошкодження сальника, більше внутрішні органи не пошкоджені. Після операції чоловіка перевели до реанімації. Зараз він у хірургічному відділенні. Його стан задовільний, сказав Анатолій Ластовець. Начальник комунального підприємства АТП 2528 Руслан Волок про свого співробітника каже таке. Качественний, хороший працівник. Питань нема, все тільки плюси. Руслан Волок розповідає, конфлікти у працівників підприємства з містянами трапляються нечасто. Є різні случаї, що якось до такого не доходило. А поножовщина – це, на моїй пам'яті, це вперше. Чоловіка, який поранив робітника комунального підприємства, поліцейські затримали. Ним виявився безробітний чернігівець, який зловживає алкоголем. Вилучено знаряддя скоєння злочину. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження», максимальна санкція, згідно з якою – позбавлення волі на строк до 8 років. Наталія Гоман, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному. Що і як бачить п'яний водій за кермом, показали учням автошколи у Чернігові. До них на заняття прийшли поліцейські. Учням одягли алкоокуляри, що імітують стан алкогольного сп'яніння. За словами начальника управління патрульної поліції в області Андрія Думача, провели таке заняття для учнів автошколи, бо від початку року з вини п'яних водіїв у Чернігові сталося 55 аварій. Ольга Онищенко далі. Юлія Крис сідає за кермо автомобіля. В автошколі на Масанах вона вчиться водінню. Це її друге заняття. Юлія одягає на себе алкоокуляри. Що я бачу? У мене короткі руки. Руль все пливе. Єлі-єлі бачу вдалекі людей. Ну, а так все, как будто бы в телескопе. Я даже не вижу ничего в зеркало. Если честно, я не знаю, как люди, выпившие, ездят на машине. Я бы не садилась за руль. Окуляри, які імітують стан алкогольного сп'яніння, принесли на заняття до автошколи поліцейські та представники сервісного центру МВС в області. Та я вас бачу. Ця не досить ідеально вийшла, так, і кола. Ой. Що я тут? Моя рука тут. Головокружіння. Головокружіння.
Наче не в собі. Ми презентували в автошколі на Масанах Drunk Busters of Goggle. Це такі окуляри, які імітують стан алкогольного сп'яніння. В комплекті до окулярів йде спеціальний килимок, на якому кожен бажаючий має можливість виконати певні вправи, ну і відчути вплив алкоголю на організм і на керування в нетверезому стані. Начальник управління патрульної поліції в області Андрій Думич каже, з початку року в Чернігові сталося 829 аварій. 55 з них з вини п'яних водіїв. Патрульні також показали учням автошколи фотографії таких аварій. Важко. Така шокова терапія, що я до сих пір у шоці. Ну, я вважаю, що ця шокова терапія, вона дуже має великий вплив на психіку людини і дуже вона ефективна. Наразі проводиться по всій території України профілактичні заходи з метою попередження дорожнього травматизму. Нашим управлінням в рамках цього заходу був придуманий даний проєкт для того, щоб попередити дорожній травматизм способом такого невеличкого залякування, шокової терапії ми її називаємо. Андрій Думич каже, таку акцію патрульні проведуть у всіх автошколах Чернігова. Їх у місті 16. Ольга Онищенко, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному. Перемогу на чемпіонаті світу з сумо чернігівська спортсменка Аліна Дуженка присвятила сину Марселю. Це її перша світова нагорода після його народження. У Японії, де проходив чемпіонат, Чернігівка боролась із сумоїстками з Естонії, Норвегії, Японії та Росії. Чемпіонат світу зібрав понад 6 сотень сумоїстів із 30 країн світу. Як вдалося чернігівській чемпіонці вибороти золото, розкаже Дар'я Янушкевич. Це кадри з фінального поєдинку Аліни Дуженко проти російської сумоїстки. В трико з дівочим прізвищем Бойкова вона перемагає свою суперницю. Готується до змагань Аліна тут, у залі Центру спортивної боротьби на валу у Чернігові. Перше, що восьмиразова чемпіонка світу робить перед тренуванням – намотує маваші. На тренуванні я можу так сама, але на соревнованнях мотають. Якщо маваші розв'язуються, то це пораження. Тут вона тренується двічі на день. Оскільки Аліна Дуженко – єдина сумоїстка у спортивному центрі, її суперник – директор Центру боротьби Костянтин Ноткін. Займається боротьбою Аліна Дуженко почала 22 роки тому. За 7 років спробувала себе у сумо. В тому ж 2004 році вона вперше стала чемпіонкою світу. Найголовніше в сумо – це старт. Це жорсткий, швидкий старт, увага, тому що боротьба длиться долі секунди. Треба бути дуже внимательним, настроєним, зосередоченим. Це, мабуть, на старті найголовніше. Я кожен день, коли я тренуюсь по сумо і борюся, я завжди щось пробую. Я не ідеальна і у мене є ошибки. Я кожен день працюю над ошибками, я розглядаю свого суперника. Головне не боятися і йти вперед. Свою перемогу на чемпіонаті світу з сумо Аліна Дуженко присвятила сину Марселю. Свою медальку я присвячаю своєму сину, тому що я вийшла заміж, родила синочка, роки 8, Марсель його звуть. Це моє серйозне змагання після декрету. Перший – це чемпіонат Європи я виграла і чемпіонат світу, який теж виграла. Всі люди думають, що це великі, толсті, може неуклюжі, це на перший погляд. Насправді це дуже цікава боротьба. 12 років тому Олександр Маркін тренувався і боровся з Аліною у поєдинках з дзюдо. Так вийшло, що я пішов по тренерській вже кар'єрі. Аліна залишилася спортсменкою, але скромніше, вона по дзюдо дуже добре виступала. Дуже добре виступала по дзюдо. Вона була чемпіонкою України, вона майстер спорту України по дзюдо. Вона є, мабуть, найтитулованою спортсменкою в Україні по сумо. Спортсменка взагалі від Бога просто. Хорошенька. Сама, як жінка, красотка. Ну, таких дуже мало людей в наше час. Дуже порядочний і хороший чоловік. І дуже сильна спортсменка. Дар'я Янушкевич, Євгеній Довбня. Новини на Суспільному. Хто має обрізати дерева поблизу лінії електропередач та до чого може призвести їх несвоєчасне очищення? Про це сьогодні в студії «Тема дня» говоритимуть із головою правління Чернігівобленерго Михайлом Ільницьким. Дивіться «Тему дня» о 19:20 одразу після випуску новин. І до зустрічі о 7:00 вечора.